Наш мозок є дивовижним і досить складним органом. Але наше невігластво призвело до виникнення різних міфів протягом багатьох років. Як-от більший означає кращий. Звісно, це може бути правильним для деяких інших органів, але достатньо поглянути на мозок кашалотів, який у 6 разів більший, ніж людський, щоб спростувати цей міф. Без сумніву, кашалоти – розумні тварини, але їхні когнітивні здібності тьмяніють перед нашими. Ви добре розважилися вчора? Не хвилюйтесь, алкоголь не вбиває клітини мозку. Хоч він і шкодить їм та створює проблеми для передачі сигналів між нейронами, ці зміни в основному є зворотними. Схожим чином, медикаменти не призводять до утворення дірок у вашому мозку. Хоча деякі препарати можуть назавжди змінити функціональність і структуру вашого мозку, та єдине, що може зробити отвір у мозку – це фізична травма. Добре, що у вашому мозку є 100 мільярдів клітин. Чи ні? У 2009 році дослідники з'ясували, що насправді у мозку є приблизно 86 мільярдів клітин. Звісно ж, така різниця може видаватися незначною, але ці ж 14 мільярдів нейронів складають цілий мозок бабуїна. Ми можемо проілюструвати це інакше. Вважатимемо, що 1 мільйон секунд – це 12 днів, тоді як 1 мільярд секунд – це вже 31 рік. Тож різниця у 14 мільярдів нейронів не так уже й мало зрештою. Але ми не можемо використовувати їх усі, чи не так? Багато науково-фантастичних фільмів та книг змушують нас повірити у те, що люди можуть використовувати лише 10% свого мозку, а це цілковита нісенітниця. Завдяки сучасним технологіям сканування мозку ми дізналися, що використовуємо увесь мозок. Постійно, не обов'язково весь одразу. Наприклад, коли ви йдете, частини мозку, пов'язані з рухом, є більш активними, ніж інші його ділянки. Однак немає жодної частини мозку, яка зовсім нічого не робить. Маса мозку складає 3% маси тіла, і він використовує 20% енергії, що надходить в організм з їжею. Мозок – справжній трудівник. Але ж ми використовуємо одну півкулю більше, аніж іншу. Правильно? Ні. Ймовірно, ви впевнені у тому, що якщо у вас переважає логічне та аналітичне мислення, то у вас активнішою є ліва півкуля, а якщо у вас переважає творчість та інтуїція, то права півкуля. Це не відповідає дійсності. І хоча різні півкулі мозку справді використовуються для специфічних функцій, наприклад, за мовні здібності відповідає ліва півкуля, а права півкуля допомагає в інтерпретації емоцій, дослідження, проведені на тисячах людей, не виявили жодних ознак домінування лівої чи правої півкулі. Інакше кажучи, ви використовуєте обидві півкулі однаково. І у вас є не 5 відчуттів, як найчастіше говорять, а набагато більше. Наприклад, ноцицепція – відчуття болю, або пропріоцепція – відчуття відносного розміщення частин тіла. Не кажучи вже про відчуття рівноваги, температури і сприйняття часу.